Мільйон снарядів буде. Принаймні, його обіцяє представник Європейського Союзу з закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель. Напередодні європейський чиновник відвідав Київ. Візит його співпав з черговим ракетним терором з боку РФ. Тож Борель зміг на власні очі побачити, що таке «Руський мір». Втім, повітряна тривога та ракетні удари не завадили йому провести зустрічі з представниками влади. Про що говорили? Про це розкажемо далі в сюжеті. Ранок середи у Києві Жозеп Борель зустрів в укритті. Приблизно о 5:00 пролунав сигнал повітряної тривоги, а згодом – вибухи. Такою є повсякденна реальність хороброго українського народу відтоді, як Росія розпочала свою незаконну агресію, написав Борель у соцмережі X. Коли ж дали відбій повітряної тривоги, високий представник ЄС зміг на власні очі побачити наслідки ранкової атаки на Київ. Згодом, під час зустрічі з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, Борель наголосив, Україні терміново потрібна міжнародна військова допомога. Ми обговорюємо збільшення допомоги цього року, зокрема, щодо постачання боєприпасів. Наша оборонна індустрія збільшила потужності на 40% від початку року. І я можу бути впевненим, що до кінця року загальна кількість наданих боєприпасів сягатиме 1 155 000. Ми чудово розуміємо, це важливо і для України, і для ЄС. Це наша безпека. Денис Шмигаль подякував Європейському Союзу за схвалення фінансового документа, що передбачає 50 мільярдів євро підтримки та інші кроки на зустріч Україні. Вітаємо рішення Єврокомісії продовжити до червня 2025 року повне скасування мит на українську продукцію. І вважаємо важливим закріпити такий повністю вільний режим торгівлі в самій угоді про асоціацію. Це один з головних напрямків нашої роботи цього року у торгівельних відносинах з Європейським Союзом. До теми нарощування міжнародної підтримки України повернулися під час двосторонньої зустрічі у Міністерстві закордонних справ. По-перше, закликаємо уряди країн ЄС підписувати довгострокові контракти з оборонними компаніями для того, щоб сприяти нарощуванню виробничих потужностей цими компаніями. Це суттєво пришвидшить постачання снарядів в Україну. Другий крок – потрібно усунути всі регуляторні бар'єри для взаємодії оборонних компаній Європи між собою і європейських та українських компаній, для того, щоб не було жодних адміністративних перешкод, жодних правових перешкод для взаємодії між ними і для нарощування виробництва. Зі свого боку, Жозеп Борель поділився враженнями від візиту на підприємства оборонної галузі в Україні. На власні очі високий представник ЄС побачив, що Україна захищає себе не лише за рахунок міжнародної допомоги. Я був вражений, як країна може з нічого здобути за рік такі потужності для виробництва складних та ефективних апаратів. Під час зустрічі з Жозепом Борелем президент Володимир Зеленський також обговорив питання співпраці у безпековій сфері. Голова держави наголосив на необхідності визначити Україну пріоритетним напрямом експорту артилерійських боєприпасів. А високий представник ЄС запевнив, до кінця року Україна отримає 1 000 000 артснарядів від Євросоюзу. Нам зараз треба пояснювати людям, що в росіян дуже багато людей, і вони готові жертвувати ними, аби вижив Путін. І треба сказати, що у цьому випадку він б'ється за своє політичне виживання. Вам треба виграти війну і виграти мир одночасно. Дякую за візит вашої команди до України. Дякую за підтримку українського народу. Ви завжди були на боці України в нашій боротьбі за життя, суверенітет і незалежність. Євген Онопрієнко, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».